Джошуа Кун справжній професіонал перукарської справи. Та останній рік замість салону він безкоштовно стриже без хатченків на вулицях Лондона. Це зараз не змінить різко їхнє життя, але так хтось співпереживає разом з ними. Я ношу свої перукарські інструменти в рюкзаку, коли ходжу містом. І коли бачу когось на вулиці, підходжу, пояснюю, хто я і що я хочу зробити. І якщо вони хочуть підстригтися, я беруся до роботи. З невеликим набором інструментів Джошо робить велику справу. Енджі 38 років. На вулицю вона потрапила ще підлітком. Людей, які хочуть нам допомагати, небагато. Жінка радіє пропозиції Джошуа. 29-річний перукар зазвичай робить фотографії своїх клієнтів до і після стрижки. Разом з історіями кожної людини вони з'являються в інстаграмі перукаря. Зовнішні зміни очевидні, але найголовніше спілкування та розуміння, переконаний кумс. Його добра справа частина компанії зробити щось просто так. Її Джошуа розпочав із двома друзями, сподіваючись заохотити інших допомагати безкорисливо. Коли вони потім дивляться на себе у дзеркало, це дуже важливий момент. Вони думають: хм, а я ще нічого так виглядаю, не гірше за інших навколо. Може, я й не дуже добре за собою стежу останнім часом, але я можу піти на співбесіду або зайти у якесь місце і почуватися впевнено. Зупинятися Джошуа не планує, каже, що почувається більш людяним, коли допомагає тим, кому трохи менше пощастило в житті. Та й охочих до його послуг не менше слава про його вмілі руки та добре серце шириться містом.